За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Щонайменше шестеро загиблих та до десятка поранених. Терористи розстрілюють мирне населення на Донбасі. Однак скільки точно жителів загинуло від рук бойовиків в понеділок та вівторок, достеменно невідомо. Ці дані весь час змінюються. Терористи ні на мить не припиняють вогонь у захоплених містах. Під Новоайдаром бойовики з автоматів обстріляли пасажирський автобус та легковики. Вогонь відкрили тому, що водії не зупинилися на їхніх блокпостах. Є вбиті та поранені. У Горлівці терористи стратили міліціонерів. Розстріляли керівника кримінальної міліції Калинівського райвідділу Дмитра Крикунова та начальника сектора кримінального розшуку Романа Бабюка. А у Слов'янську ввечері 26 травня бойовики обстріляли артснарядами житловий квартал. Одна жінка загинула, двох чоловіків поранено. Дійшли руки у бойовиків і до дітей. 27 травня озброєні люди увірвалися до однієї із шкіл Донецька. Терористи зайшли в школу, ну не було там нікого, не учнів, нікого було. Вони просто зайняли цю школу, все. А з якою метою? Ну, з метою, мабуть, організувати там штаб, я не знаю, з якою метою. Це ми, знову ж таки, цю інформацію ми перевіряємо. А яка кількість там? До 40 чоловік. Через небезпеку на вулицях на Луганщині взагалі закрилися усі школи. Дітей відправлено на канікули. Тим часом 27 травня у Донецьку від терористів звільнено Притулівський міст. За словами першого віце-прем'єра Віталія Яреми, зараз антитерористична операція на Донбасі знову в активній фазі. І ми будемо проводити ці операції до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста. Активну фазу операції на Донбасі силовики розпочали 26 травня. На Луганщині вони знищили тренувальну базу бойовиків, а в Донецьку звільнили захоплений терористами міжнародний аеропорт. Майже цілу ніч у Донецьку тривала перестрілка. Під кулі потрапили й шестеро місцевих мешканців. Двоє з них померли у лікарні. У штабі АТО кажуть, 26 травня під час бою терористи понесли великі втрати. Знищено щонайменше 150 бойовиків. Кількість поранених сягнула 300. Після таких втрат терористи всіляко намагаються вийти на контакт з керівництвом АТО, аби провести переговори, заявив речник оперативного штабу антитерористичної операції Владислав Селізньов. І додав, на сході України проти української армії воюють найманці з Кавказу. Та доки одна група терористів намагалася зв'язатися зі штабом АТО, інша влаштувала диверсію на Донецькій залізниці. У Мар'їнському районі підірвали частину залізничного полотна між станціями Красногорівка і Курахово. Рух приміських потягів паралізовано.